Сотні хмельничан у 9-й день березня згадують Шевченка, його ніжну лірику. Садок ошневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Його величні балади. Рве та стогне Дніпр широкий. Його заповіт. М'яку мруту поховайте мене на могилі серед степу широку, на Вкраїні милі шуплани широкополі, Дніпро і кручі. Було чути, було видно, як реве ревучі. Це сильні слова. На сьогоднішній день це, якби я був, скажімо, молодший років на 20, я б сказав, це не попса. Це вже дійсно сильні слова великої людини, українця. Вшановуючи Шевченка, згадують і про героїню сучасності Надію Савченко. Ця акція підтримки всеукраїнська. Треба мати надію на те, що нашу надію все ж таки звідти відпустять. І зрештою кожен з нас може зробити трошки. Важко сказати, чим керуються там в Кремлі і яка їм з того вигода. Та очевидна вигода, вони хочуть зламати весь український народ. У день народження Кобзаря український пілот тримала останнє слово у Донецькому суді Ростовської області. Своєї провини не визнала, назвала Кремль владою на крові людей та пообіцяла продовжити голодування. Я хочу вам зробити та показати своїм прикладом, що Росія, її государственна і тоталітарним режимом можна скрутити в баранічий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.